Алла Пугачова та Максим Галкін на межі розлучення. Нагадаємо, що пара разом більше 13 років. Російські колеги Примадонни заявляють, що у зіркового подружжя Алли Пугачової та Максима Галкіна не все добре у стосунках. Ба більше, зазначають, що пара на межі розлучення. За їх словами, у співачки та гумориста, які підтримують Україну, почалися серйозні проблеми у подружньому житті. На тлі розладу стосунків із Галкіним може виникнути безліч юридичних питань. Наскільки відомо, Пугачова – ініціатор цього всього, а Галкін там перешкоджає, сказав прихильник Путіна Стас Барецький. Він також додав, що рідні Пугачової та її близьке оточення проти розлучення з чоловіком. Проте ані Пугачова, ані Галкін цю інформацію офіційно не коментували. Нагадаємо, що російська співачка Алла Пугачова вийшла заміж за гумориста Максима Галкіна 24 грудня 2011 року. До цього вони довгий час зустрічалися та жили разом. Через 6 років після весілля пара обвінчалася. На початку повномасштабного вторгнення вони всією родиною виїхали до Ізраїлю. Пугачова та Галкін засудили політику Кремля, після чого гумористу дали статус іноагента. Зазначимо, нещодавно Алла Пугачова відреагувала на останній пост свого онука Микити Преснякова. Примадонна підтримала молодого музиканта в його творчих успіхах у США і написала «Жги, синку». А також колишня сусідка Алли Пугачової, Лідія Панкрухіна, спілкується з племінником артистки Владом, і він заявив, що у Примадонни дійсно проблеми з чоловіком Максимом Галкіним.